не те, що можна назвати словами. Вони стали жертвами російської агресії. Чи вони загинули внаслідок збройного конфлікту? Ні, Росія вбила цих дітей. Ще майже 1000 дітей Росія скалічила. І про це не можна сказати. Вони зазнали ушкоджень внаслідок бойових дій. Вот эту я девочку нарисовала, вот эту, потому что, чтобы все знали то, что украинцев, украинские паспорта навечно. Ангелина из Мариуполя, ей всего 11, а она говорит о смерти так, словно прожила долгую жизнь. У моего друга сестра умерла, она была беременная, они пытались выехать, но в их машину прилетела. Потом погиб ее дедушка. Он был Ангелине вместо отца, который умер, когда девочке исполнилось 2 года. Мой дедушка пошел к моей тете. И он сказал моей бабушке, там надо проверить, что там с домом, как там. У нас прям соседний подъезд. А там чеченцы по рации передавали друг другу, что там, как там. И в них прилетело. И дедушку задело, и он тоже умер. Известия о смерти стали обыденными для маленькой девочки, которая ходила в школу, занималась танцами, гуляла во дворе с друзьями. Гибли друзья, одноклассники, соседи, такие же дети, как она. Мой одноклассник погиб, Андрей. Полина в дом попала, там у нее был брат, старший и старшая сестра, она и младший брат, мама, папа там. И в их дом попала, и они все погибли. Моя подруга по восточным танцам, Аня, с мамой были в убежище в 9-этажке. Прилетела в дом, и дом на них упал. Це був сенс мого життя. Я тільки нею жила. Я приїхала в Чернігів в гості. У мене живе тут брат рідний. У мене славутичі батьки живуть. Я мала зустрітися з подругою. Я приїхала, в мене є білети. Я приїхала вчора на поїзді об 11 годині ранку. Мене зустріли на вокзалі.
Ми тільки приїхали сюди в парк, там припаркували автівку, де страхова гарантія, страхова компанія гарантія. Ми тільки прийшли сюди, у мене моя подруга була теж з двома дітками, дві дівчатки-близнючки, і моя була дівчинка. Ми просто тут стояли, гралися, ну це ж діти. Дівчата залізли на сцену, вони тут гралися. Я не знаю, це навіть пів хвилини, це не можна передати. Що ми просто бачили, що так воно було звідси. Це я чітко пам'ятаю, що було звідси. Летіло, воно отак пролетіло і воно полетіло туди. І просто тут стояла біля мене дитина на цій сцені, вона просто впала. І з неї почала литися кров. Просто в області. Дуже багато. Дуже багато от в області животика. Мені ось цією плитою, я думаю, що це якась була хвиля ударна, бо мені причавило ногу.